про відпочинок, про туризм, Катя, про туризм, тому що що? Тому що туристичний бум ожидається в Криму. Ну як зі словом бум, мені здається, не все так однозначно. Але тим не менше, туристичний бум ожидається в Криму в 2025-2026 годах. Чекай, Катя, а зараз ми в якому році? 2023, якщо я не помиляюсь. 2023-му. А після 2023-го які ріки де? Якщо, знову ж таки, математика мене не підводить, то 2024 рік. Так, мені не зрозуміло, чому в цьому чудовому повідомленні немає інформації, так що ж буде в 2024 році. Катя, насправді... Там все дуже туманно. Катя, насправді, от ми звикли, що російські джерела масової дезінформації завжди брешуть, бо вони є джерелами масової дезінформації. З великою вірогідністю цього разу вони не набрехали. Значить, ну... Багато є різноманітних аналітичних таких роздумів, коли закінчиться війна і чим. І дуже багато людей, і на Заході, і у нас, хтось вірить, і щось робить, а хтось знає. Тому що бавовна в Севастополі, вона продемонструвала всім, що як тільки змінюється номенклатура озброєння, яке є у нас під крилами наших літаків, а якщо і літаки змінюються, то російським загарбникам не переливки, вони просто починають масово вмирати. Я впевнена, що не відкрию ні для кого секрету, якщо скажу, що війна триває. І наші воїни, вони повинні і мають бути забезпечені усім необхідним на фронті. Спочатку повномасштабного вторгнення команда території твоєї техніки активно допомагає Збройним силам України. Проте разом ми можемо більше. Наразі їх мета – 50 ударних дронів. Долучитись до цього збору дуже просто. У роздрібних точках і в інтернет-магазині TTT.ua можна зустріти товари з особливою позначкою. Зображенням шеврону першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка – гвардії наступу «Буревій». 200 гривень з кожної вашої покупки такого товару йде на закупівлю ударних дронів. І нехай «Буревій» перетворить окупантів на гній. Збір триватиме увесь вересень, тож давайте наближати перемогу разом. До чого це веду? Повертаємося до туризму. Бум в 25-му році. Значить, коли був бум туризму на півострові? Коли це була визнана світом територія, тобто до окупації, коли літаків Сімферополь, а іноді в Севастополь, якраз були плани зробити і там цивільний аеропорт, прилітали зі всього світу. Зараз такого немає. Тобто, до чого я це веду? Як тільки півострів буде деокупований, дійсно буде бум. Тому що, ще раз, давайте наголошуємо само. Наша держава, вона не без недоліків, у нас тут ідіотизм масового достатньо, але як би там не було, це цивілізація. От в самому такому широкому сенсі цього слова. Починаючи від перельотів, банків, ну і взагалі український паспорт ти береш, і тобі скрізь раді, крім фашистської Росії, да. Відповідно, російське громадянство, ну зрозуміло, тут попробуй, навіть якщо людина не нацист, то попробуй докажи, що ти не нацист. Це не завжди дуже просто. Тому, можливо, так воно і буде. Буде туристичний бум. Я тобі більше скажу. Кримська молодь, зараз кажуть, масово отримує українські паспорти. Кримчани, які досягли повноліття вже під час окупації, масово прибувають зараз на підконтрольну Україні територію для отримання українського паспорта. Про це повідомляє Мінреінтеграції з посиланням на міграційну службу. Уродженці Автономної Республіки віку 19-25 років прибувають на материк, щоб оформити свій перший паспорт громадянина на України, і вони в'їжджають на територію України, маючи на руках лише свідоцтво про народження або паспорт громадянина України для в'їзду за кордон, оформлений до 2014 року. Насправді, у нас ця система організована дуже круто. Я от нещодавно моїм дітям робив закордонні паспорти тут, в Києві, і зрозуміло, вони ще маленькі, неповнолітні, але ти зрозумієш, як ця система працює. Ну, одна з таких... Я оформлювала мамі паспорт. 10 хвилин нас зайняло. Да, вся історія. Із таких реформ цієї системи спілкування громадянина з державою, оці ЦНАПи, все дуже круто. Все класно, все професійно. І дійсно це і сам документ виробляється дуже-дуже швидко. І я навіть, коли це все робив, згадав, що були часи,
коли треба там кудись, чи то в ЖЕК, чи ще кудись іти, якісь черги, якісь все таке темне, і треба було взяти з собою шоколадку. Не обов'язково Рошен, але тим не менше. Для того, щоб це якесь справу розрулити. Зараз, ну, просто ця частина, от ще раз от наголошу, в співпраці громадянина з державою, багато моментів вони стали просто ідеальними. Це якраз і говорить от про цю цивілізацію, бо ця цивілізація, вона ж з великих складових аспектів складається. Наприклад, ну, до того, як росіяни знищили український Маріуполь, там була така цікава статистика, де найбільше заробляли грошей в цій державі, от по містам. Ну, Київ – столиця, зрозуміло, а друге місце за ким було? За Маріуполем. Тому що підприємство, тому що було багато військових, ну, багато чого було. Якраз це, от і є цей от аспект, який називається в самому широкому слові. А це, я, знаєш, ще раз навіть повторю це слово, тому що коли приходить, я вже не знаю, раніше модно було називати це «русський мір», ну, за минулого дню ми зрозуміли, що це кадирівський мир, насправді, що ніякого «русського міра» нет. Є правила, які диктує клан Кадирова на всю Росію, ну і, власне, на окуповані території. У них що? Підвали, злидні, відсутність будь-якого права, в першу чергу, права на життя. Ну, власне, вони себе поводять як окупанти, бо окупантами вони і є. Окупантами вони залишаться. Ну, до речі, поки вони там мріють в своїх рожевих мріях про наш український незламний Крим, ще у 2025-2026 роках, ну, або ж просто, знаєте, так, передбачають його подальшу долю. Типу, в Криму буде масовий бум туристів. Ми до того не маємо жодного відношення. В 2024 році на нас не розраховуйте. Тому, відповідно, кажемо, як буде вже в 2025-2026. Поїдеш, зі мною в Крим в 25-му В Крим році? Обов'язково поїду. Якщо не так і відразу. Там питання все ж таки не так звучало. Не будемо поточнювати в ефірі питання. Я ж журналіст, тому можу оптічно відповідати на ці самі питання. Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Color News. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь!